книжку. І все стоїть у воді, блін, все заливає, все замиває. Повністю канава ноги, бо там єлі-єлі деяку маленьку цілку прозиває і все. Води в людей рази в три нам треба, щоб воно все, зробіть як воно раз, щоб воно все туди буде подавати, а не все людям. Насипали. В прошлому году підняли міст, насипали туди. Це вам текло просто, що до підйому текло, ще й звідти з канави. Ще й звідти, і з канави текло, і вода ж повністю скатилася. І насипали ще цього, зрізаного асфальту. Ну а тут? Ось асфальт половина тут, а половина в дворі вигрібала. В цьому году вони щебенки насипали, піску насипали, і все воно буде теж так само в дворі, як і в прошлому году. А зробити його буде, чи времені нема, не знаю, чи отут так барабану на люди. В прошлому році Олександр Олександрович сам приїжджав. Кобилячку ж воно все стіпало, а зараз воно не стіпає. Все воно з дороги, дорога повністю в воді, ота ж кусок стоїть під Московською, це до нас. Весь кусок в дорозі, всі сусіди в воді плавають. У мене сусіди в гаражі, вода і везде. Я ж купував, оце, що ми в прошлому році підняли дорожки, а тут же ж взагалі не можна було зайти. По коліна води. А це ми бачимо майже типову ситуацію у дворах кобиляча. Оце таке буває після сильної зими. Тобто як оце всі бурти, це роблять люди самі? Так, да, це ми самі спасаємося. Ми виносимо все, що можна, кирпичі, доски, щоб тільки якось зберегтися. Гроші є, а на рівньовки немає.